відновили зв'язок з нашим гостем, аби дізнатися свіжі новини з фронту. Речник Східного угруповання військ, нагадаю, Сергій Череватий з нами на прямому зв'язку. Отже, повернемося до новин. По чим цілять і по яких містах в основному? Доброго ранку. Ще раз, як я вже казав, вони по всій території України, випущено одна балістична, 28 крилатих ракет. Також, наприклад, цієї ночі по Запоріжчині випущено було 7 ракет зенітно-ракетного комплексу С-300, який був використаний для удару по наземним цілям, одна з яких була збита, деталі уточнюються. Ворог, де може, він дістає також реактивними системами залпового вогню по всій лінії фронту, зокрема по Нікопольщині він ударив цього разу. Це все від того, що у ворога на самому полі бою не дуже все виходить. Він сконцентрований на тому, щоб на напрямку Кремінна-Сватова утримувати контрнаступ наших військ і намагатися атакувати на Бахмутівському та Авдіївському напрямку. Зокрема, були цієї доби атаковані в районі, атаки проходили в районі Бахмута, Солідару, Майорську, а також Первомайського та Красногорівки. Проте наші війська втримали позиції і відкинули ворог. І хотіла б уточнити, от ви перелічили кілька класів ракет, якими от можете перерахувати. Чому питаю? Тому що от цікавить, наскільки їхні запаси, їхнього ракетного арсеналу вже спустошені, чи навпаки ще багато лишається? Ну, вони наносять або оперативно-тактичними ракетами, типу більш новішими «Іскандер» або «Калібр», які морського базування, а також з своїх стратегічних бомбардувальників ракети типу Х-22, Х-59 і там ще декілька новіших видів є. І тут різняться оцінки експертів, потрібно подивитися оновлені дані нашого головного управління розвідки, тому що, в принципі, ще, на жаль, є достатньо їх, але зрозуміло, що воно нескінчаємо ця кількість, і вони в досить великої кількості їх по нас вибивають, і це, напевно, єдиний аргумент, який у них залишився, який може якось вплинути на нас, тому, на інфраструктуру, зокрема. Тому що, як я вже сказав, я повторюся, що в такому конвенційному, звичайному бою у них не дуже виходить, і втрати набагато більші, ніж у будь-якої армії були за останні десятиліття. І виходячи з цього, чи не намагаються вони за рахунок цих ракетних атак от якраз скористатися можливістю і атакувати наземно? Ну, щоб скористатися можливістю атакувати наземно, потрібно мати чим. Як нещодавно виступав наш міністр оборони, він сказав, що Олексій Резніков, він сказав, що він звернення до росіян, до тих, яких зараз намагаються мобілізувати. Він сказав, що якраз кращі військові підрозділи покладені на землі України. Це на Київщині, Чернігівщині, Донеччині, Луганщині, Харківщині, Херсонщині, Миколаївщині, тобто Запоріжчині. І він їм, щоб атакувати, їм потрібно зібрати. І друге, дуже неймовірна кількість, вже, напевно, під 2000 одиниць техніки набирається, яка була затрофейна, а ще більше її було знищено. Відповідно, їм потрібно зібрати таке угруповання, яке вони поки що намагаються зліпити з цих свіжомобілізованих, які не дуже для цього годяться. І десь знайти техніку. Вони вже її теж розконсервовують, вони старі свої запаси оновлюють. Це теж не найкращий матеріал для створення великих групувань атакувальних і проведення успішних атак на Збройні Сили України, враховуючи, що навіть з кращою технікою, з кращим особовим складом у них не дуже щось вийшло. Ви називали в переліку міст, які вони атакують, і Бахмут. За даними британської розвідки, днями оприлюднили, говориться про те, що вони якби націлені і свої сили там збирають. Саме чому? Тому що на фоні всіх поразок, хоч наказ Кремля, хоч якусь перемогу. І от що цікаво, що інформація є, що цей призов Пригожина ув'язнених, вони були направлені саме на цей напрямок. Чи відчули це у веденні бою ворога наші військові? І чи є вже полонені такого класу бійців, як ув'язнені? Якщо є така інформація, поділіться. Ну, по полоненим це особлива інформація. У нас є спеціальні органи, які по ним уповноважені говорити, тому що чутлива тема, це і обмінний фонд, і здобуття специфічної інформації. Проте можна сказати так, що там з'явились такого штибу особовий склад у них, і він уже там не вперше з'являється і ув'язнені, і ЧВК Вагнеровіць, тому що, ну, напевне, що у них іде певний якийсь такий водорозділ. І в свій час навіть Путін в своїй заяві сказав, що Збройні сили не справляються з завданням, а от добровольці, як він сказав, справляються. Він ж не міг сказати про кримінальників і приватні компанії, які де юре заборонені в Росії. Тому він сказав, що добровольці. Тому я так розумію, що він має більшу надію на такого типу підрозділи. Але вже є інформація, що і в Збройні сили Російської Федерації намагаються вербувати колишніх кримінальників, але вже не просто вони хоча б розуміють, що це занадто просто кримінальників, а хоча б із тих правоохоронців, що створили, що колись скоїли правопорушення, і з них ніби намагаються набрати підрозділи, які могли б воювати. Ну, але зрозуміло, що будь-який військовий експерт в світі скаже, що яка може бути мотивація, яка може бути бажання йти вмирати або битися хоробро у такого типу особового складу. Я так розумію, ніяк. Там і не йдеться про військову підготовку? Ну, вона мінімальна, і якщо попередні оці ЧВК, то вони були справді, набиралися спецназівців, вони набиралися спецпризначенців, і вони могли, ну, показати щось, вони проходили адаптацію в гарячих точках по світу. І, відповідно, це був добре підготовлений особовий склад. Але по мірі того, як вони отримали або поранення, або були вбиті, їх заміняли набагато гіршим якісно складом. І це відображалося і на полі бою. Деокуповані території, наскільки цю територію наші військові збільшують? От з останніх перехоплень СБУ зрозуміло, що на Херсонщині дуже недобре ворогові, намагаються тікати. І от чи є дані про звільнені населені пункти ще? Якщо можна це розповідати, звісно. Ну, про все, що можна було розповідати, ми розповіли, зокрема, і про те, що протягом останніх днів там було звільнено 7 населених пунктів. І боротьба триває, триває робота наших штабів по плануванню операцій, дії наших військ, по тому, зокрема, щоб не дати побудувати нормальну лінію оборони, ворогу працює артилерія, інші системи ураження. І, в принципі, це кожна бойова робота потребує певного перегрупування, переосмислення, і ворог, можливо, чекає на певних напрямках нашого удару, а він може бути зовсім іншому. І я думаю, що чим більше таких сюрпризів буде, тим краще. Тому я сподіваюся, що так, як у наших військ виходило і раніше, так і буде продовжувати. І останнє питання. На окупованій території Луганщини росіяни почали будувати нову лінію оборони. Є такі дані. А що вона собою представляє? Ну, там немає якусь там супер-ноу-хау, це вони намагаються, вони приганяли техніку інженерну, яка у них була в наявності, як військову, типу там бати і інші типи, які можуть копати траншеї і окопи цивільно, і намагаються будувати окопи, бліндажі, взводні, ротні, опорні пункти. Ми, відповідно, намагаємося їх вражати постійно вогнем, щоб у них не було можливості спокійно це робити, і у нас є така можливість це робити. Я вам дуже дякую, що в такий ранковий час ви до нас доєдналися, знайшли час. До нових включень. Це був Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ.